Із синьо-жовтими прапорцями у руках сьогодні зранку до скверу на березі річки Лопань сходяться представники громадськості, військові та представники місцевої влади. О 10-й тут має відбутися урочисте підняття державного прапору на найвищому в країні флагштоці заввишки понад 100 метрів. Після цього лунає гімн України у виконанні хору театру «Схід опера». Захід приурочили до Дня єднання, запровадженого напередодні президентом України Володимиром Зеленським. Це для того, аби об'єднати українців та зміцнити їхній дух в умовах постійного нагнітання ситуації. Що у планах країни-агресорки, нікому не відомо, тому суспільство має бути єдиним та відготовленим до всього, вважає співорганізатор Харківського Євромайдану Володимир Чистилін. Я думаю, що заходів дуже мало з точки зору підготовки реальної. Це питання тероборони, це питання підготовки, бо ми знаємо, що, ну, на жаль, не все так добре, як би ми хотіли. Ну і хотілося б справжнього єднання, насправді. Бо ми проводили марш єднання, на жаль, його забороняли. У нас будуть акції, пов'язані з 8-річницею початку війни, 20 лютого, це день розстрілу Небесної Сотні. Ми теж запрошуємо владу до єднання. На рівні районів зараз триває активна робота по комплектуванню батальйонів тероборони. Паралельно створюються добровольчі формування, розповідає краєвий отаман Слобідського козацького війська Олег Посохов. Окрім патріотичного виховання молоді, там займаються і оборонними проектами та направляють людей до лав тероборони. Це наше свято. Свято у нас добре, свято єднання. Ми показуємо єдність всіх і влади, і звичайних українців, звичайних козаків нашого міста, яке козаки заснували. Готовність до самопожертви, до оборони нашого міста, навіть в самих складних умовах. Стати до лав тероборони, аби в разі чого захищати батьківщину, планує і активіст Андрій Ерліх. У 2014-му допомагав звільняти Харківську облдержадміністрацію від проросійсько налаштованих активістів. Белгородские менты были, много тетушек оттуда привезено было, там десятки автобусов были. И в какой-то момент начался штурм, ну, у нас были палки, щиты. Я отбивался огнетушителем. Заходи пройшли по всій країні, у кожному районі та у кожній територіальній громаді, зазначив голова ХОДА Олег Синягубов. Піддаватися панічним настроям та провокаціям сусідньої держави не потрібно, адже поряд безліч патріотично налаштованих людей та українське військо. Ми ж не можемо думати, що в голові у певної людини, тієї чи іншої. Ми маємо робити все для того, щоб вона не відбулась, але ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких, умовно кажучи, подій. Ми готові до будь-якого сценарію. Однак я хочу заспокоїти наших громадян, наших мешканців, що наразі будь-яких передумов для хвилювання немає. Це лише та гібридна війна, яку веде наш ворог. Долучилися до відзначення нового державного свята і харківські рятувальники. Підняли національний прапор, прикріпили до форменого одягу синьо-жовті стрічки та виконали гімн. А зо 2000 студентів Харківського національного університету внутрішніх справ підготували флешмоб. Серед них курсантські підрозділи почесної варти, барабанщиці, вихованці ліцею «Правоохоронець» та учасники художньої самодіяльності. Також гімн України сьогодні зранку могли почути пасажири харківського метро. Христина Асика, агентство телевидения новости.